далі ми йдемо оно, на цей фонтанчик Нептун Брунен і на Берлін Дом. 9-10 пункт нашій подорожі. Ходімо. Пушкін до перестрілки. Андрій, як завжди, знімає дороги, бо в його голові не вкладається. Як це може бути такі шикарні дороги? Без мусору, без нічого. Що це таке? Пожежна безпека. Сюди приїжджаєш, всуваєш шланг на пожежну гату. Ми йдемо до одного будинку з зеленим дахом. І тут щось будується, якісь труби ложать. Отак в них гарно, коли йде ремонт, а не так, як в нас. О, якісь кентавро риби. А тут коняко риби якісь. Вода! Просто грається з кульками. Молодчик. Ой! Берлінський музейний острів знаходиться між двома рукавами річки Шпре. Диви, який старий музей! То видно, що то старий. Він аж поцвів. На острові знаходиться парк Люстгартен, Берлінський кафедральний собор та ряд музеїв, 5 з яких є державними. Старий, Новий, Пергамський, музей Боде та Стара національна галерея. Я ж прям не знаю, в мене розбігаються очі. Зараз виверне. Та класно, всі сидять, лежать, фоткаються. Ми зараз у світі селфі-палок. А чувачок співає як Штунда. Ой, диви, який прикольний. Хороша. Тут класно. Класно. Чувствую себе, я не знаю. Такою розслабленою. Ну тут хочеться сісти і реально полежати, так нічого не робити, нікуди не йти. Тепленько, кстати, ці дні було якесь прохолодно, а сьогодні прям так класно, взагалі класно. Ми йдемо далі. Ми нікуди не йдемо. Я лишуся тут. Лиши мене тут, тут прийде побережжя. І вітер, увага! Диви, яке все масивне. Щоб зайти, треба десь всі речі лишити. Тут десь є якісь тумбочки. Видно все. У них тут одні липи ростуть. Одні липи. О, лімузин, це тут наречені приїхали. Он скільки що коштує? 7 євро і додатково 3 євро, це якщо хочете послухати. Так заглянемо. Свічки там. А, не свічки, то лампочки в формі свічок. Тоталізатор. Тепа який? Тепа який людей? Окей. В любій країні хочуть обманути. Це будете жуліком собі. І туди собі самому розвалити їх. Ми б прострали би всі бабки і сиділи би тут просто. Ходили би, кліпали. Ви що мене дибали? Так, з дерева. Знайшли ще одного ведмедя. Зараз йдемо, думаємо, завтра маємо вже їхати додому, будемо ще їхати через Польщу. Нічого ще, нормально будемо все сприймати, а вже прийдемо додому, влетимо, зайдемо в нашу комнатушку, подумаємо, офігеть, ми були в Берліні, ходили по цій землі, були в цих місцях. Ми просто навчора прийшли в номер і показували новини там всякі, показували ці місця, де ми лазили, навіть вчора. А ми ж зовсім, ну, тільки вийшли буквально з готелю. Нептун! Льолік! Я вже звідси бачу, що є якась прикмета, що треба козлу терти роги. Бо вони чисті. І цицьки теж треба терти. Йдемо все на трем. Давайте роги, я цицьки. Добре, що тут в цього козла немає яєць. А то б ще і то треба було терти. Все, потрем рожки. Козлік, дай нам всього хорошого. Панулі. Дай нам всього хорошого. Дай тицьку потру. Ні, я лише потру. Я? Ні. Ой, дай мені такі самі цицьки великі, гарні. Такі хороші циці. Ой, їх попок, диви.
Де ми зараз це м'яз? Звідки воно велике? А то я вам з ротяки аж пускає воду. Скучно їй тут, видно. Кальмар обхватив за ногу малого. Уху-ху, цю теж нормально, так ще катали вже. О, диви, тут і рибу терли вже, ну ладно. Потруй, тут є риба. Цицьку не потерти, це я не знаю. Всередині кулі розташована телекав'ярня, яка обертається і за півгодини робить повний оберт. Я королева міра, я серед води. Мені, походу, зовсім мало треба. Мужчини віддихають. Наверное, это мой рай. Регулировщики пішли. Вийшли до Сатурна. Александр Плац. А там чувак в золотих ластінах взагалі. Так класно. Ми б кинули їм трошки грошей, але ж самі розумієте. Ну молодці, що? Тут так багато фонтанчиків, мені це подобається. А ще тут смердить, я думаю, це фонтан чи люди. Чи туалет. Багато хто обирає це місце для зустрічей, особливо для перших побачень. Кажуть, якщо саме тут відбулася зустріч на першому побаченні, то це віщує вдалому спільному життю. Ви бачите Київ? А тут стоїть принцеска какая-то. Почти принцеска. Туалети є по всьому місту, але вони коштують 50 центів. Дівчинка виступає для мужичка, який думає о житті. Посміхнулась нам. Атмосфера така крутяцька. Не то, що в нас там біля готелю. Ну да. Прекрасно тут. Приїжджайте всі сюди. Ми зараз стоїмо і під нами метро проїжджає. Ну, поїзд. Чути так. Ми зараз йдемо по алеї Карла Маркса. Сіли, ми лавишся на цій алеї, бо дуже вже втомились, так ножички болять, божечки, так ножички болять, хорошенькі. У нас ще є кілька пунктів обов'язково, куди маємо зайти. Просто в Просто в Гамбурзі була Репербан, а тут Кюрфюстендам. Там проститутки, тут мішки. А може там проститутки з мішками? Там проститутки, так. Тут мішки, або через одного. Тільки там мішки отако руки, а там проститутки отак ноги. Дістали дуже вкусну штучку, яку купили за скільки? За 1,99. Дуже вкусно, така червона. Ну ладно, буду говорити, то що я думаю. Ну просто знаєте, якщо опити з цієї штуки, потім будеш ригати червоним. Ми тут сиділи, оце шукали цих мішок, де знаходяться. І прочитали зовсім випадково, що Берлін, це починається Бер, це ж ведмідь. Берлін від слова ведмідь. І я тупо прозріла. З 1280 року ведмідь являється офіційним символом Берліну. Чим відома алея Карла Маркса? Тим, що це острівок сталінської архітектури. А ми йдемо і думаємо, що це воно все як наші лікарні якісь. Уявляєш, як тупо цим людям, які тут живуть? Живуть в Берліні, от в таких домах, як ну, люди в Україні, в Росії. Якось не дуже. Кафе-ресторан «Москва». Російський. Тут національна кухня їхня представлена. І он спутник перший, запущений росіянами. Якими росіянами? Радянськими людьми. І мозаїка. Москва, звонятка, ла-ла-ла. Видно, що радянське, правда? Дивіться, там кіно знімають. Блін, то що, можна з тою прийти чи не можна? Я не можу прийти, що сюди, що? Все, і нас прогнали звідти. Як собак. Потім будемо дивитися неудачні дублі якогось фільму. І такі ми такі, ге? У мене вже дежавю, просто не припиняють, просто переслідують мене.
Значить, ну кажуть, дежавю, ну я в це вірю, в цю версію, що це значить, якщо в тебе дежавю, це значить, що ти опинився в тому місці, там, де тобі треба бути, саме в той час. Стільки дежавю, що капець, я прям йду і це ж спот вона. Енергії, фору. Коротше, це рес. Зараз ми йдемо до Ісацької галереї, яка знаходиться під відкритим небом. Це частина тої самої Берлінської стіни, але вона розмальована людьми. Зараз побачите, там прикол буде.